На Росії невідомі забігли на авіабазу і почали підривати авіацію, ймовірно, пілотів. Все почало вибухати, а палаючи відлетіли, але вже певно остаточно. Це могла бути та сама авіація, що бомбила чернігів та цивільних посеред міста, та що підірвала лікарню там. І тепер вони отримали відплату за свої дії. Більше того, їхні колеги-невідники та звичайні солдати теж потрапили під кару. Вибухнула велика а база раф. Про усе по порядку. Далі вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, і підписуйте, щоб нічого не пропустити. Ми розпочинаємо. Прошистській Самарі на військовому аеродромі сталася бавовна. ВГУР розповіли про наслідки цього інциденту. Відтак стало відомо, що внаслідок чергового удару по ворожій авіації Рефія позбулася ще одного повітряного судна. Так, в ГУР розповіли, що на аеродромі Кряж у Самарі було знищено транспортний вертоліт. Мі 8 зазначимо, що Кряж це військове о, на південно-західній околиці міста Самара, розташований в Куйбушевському районі міста за 2,5 кілометри на південний схід від залізничної станції Кряж. У розвідці уточнили, що уражене судно окупанти використовували у війні проти України для перевезення зброї та особового складу. Вартість вертольоту такого типу може колуватися від 10 до 15 мільйонів доларів. Зазначимо, що мі – це радянський багатоцільовий вертоліт, розроблений конструкторським бюро імені Міля на початку 1960-х років. Мі 8 і його модифікації це наймасовіший дводвигуновий гелікоптер у світі. А загалом побудовано понад 17 тисяч екземплярів усіх модифікацій. Крім цього, ударні дрони головного управління розвідки атакували авіаційний завод в Казані. Місті у рашиському Татарстані, де ворог виготовляє та ремонтує бомбардувальники Ту-22М та Ту 160 М. Про це українським журналістам розповіли джерела у спецслужбах. Як повідомляють джерела, йдеться про атаку авіазаводу імені Горбунова в Казані. Місцеві змі та користувачі соцмереж писали, що перед вибухами в районі Казанського авіазаводу спрацювала сирена повітряної тривоги. Одночасно розпочалася евакуація персоналу з території підприємства. Тим часом привертає увагу і той факт, що расисти закрили аеродроми в кількох містах. Про це повідомляють місцеві змі, зокрема аеропорти Казані Нижнього Новгорода. Набережних Челнів та Нижньокам'янська не приймають і не випускають рейси. Це обмеження пояснили небезпекою атаки безпілотників. За даними сервісу Флайрадар 24 в районі Димитровграда, рейс Душенбе Казань здійснив вже кілька кіл і попрямував у бік Самари. Згодом стало відомо, що аеропорти в Нижньому Новгороді повернулися до роботи. Така тривога рашистів зовсім не дивує, адже тільки нещодавно стало відомо про те, що в тимчасово окупованому Джанкуї на півночі Криму. Пролунали вибухи і виникла пожежа. Як повідомляють місцеві жителі, вибухи та пожежа виникли в районі місцевого військового аеродрому. Незабаром стало відомо про те, які наслідки для рашистів мала ця атака. Отже, за наявними даними, в результаті цієї операції на концерт до Кобзона відправилися близько 30 рашистських військовослужбовців і близько 80 замовляють квитки. Про це з посиланням на джерела повідомляє телеграм-канал Кримський Вітер. За його інформацією, через брак місць у шпиталі Джанкою трьохсотих внаслідок атаки перевозять гелікоптерами до Севастополя. Крім того, рашисти перекидають із Джанкойського аеродрому вцілілі гелікоптери та літаки на аеродром Кіровське. У свою чергу рашистський телеграм-канал База пише, що атака на Джанкой тривала майже годину. Загалом, за попередніми даними, по аеродрому було випущено 7 чи 8 ракет. Атаку здійснили балістичними ракетами. Повідомляють українські змі, посилаючись на влас... Сні джерела і кажуть, що удар по Джанкою це спецоперація СБУ і Гур. За їхніми даними після прильоту було дві хвилі детонації. Через удар було знищено три батареї ворожої ППО, кілька російських гелікоптерів, склад БК та інші важливі цілі окупантів. Джерела телеграм-каналу Астра підтвердили, що було атаковано місто дислокації гелікоптерного полку 4-го командування військово-повітряних сил РФ. Та ППО південного військового округу нині також з'явилася інформація про те, що українські безпілотники атакували 590-й окремий радіотехнічний вузол військової частини 84680, розташований в російському місті Кавилкіно. Що в Мордовії, про це зокрема пише Українська Правда з посиланням на неназваних співрозмовників у ГУР, зазначається, що це була спецоперація головного управління розвідки Міноборони України. Цітуючи цілі удару БПЛА став за горизонтальний радіолокатор 29Б6 Контейнер із дальністю виявлення цілий близько 3 тисячі кілометрів та висотою виявлення понад 100 кілометрів. Відстань від українського кордону до місця ураження близько 580 кілометрів. Пише видання. Двокоординатна за горизонтна РЛС 29Б6 контейнер входить до системи розвідки та попередження про повітряно-космічний напад. Перший зразок рлс контейнер рашисти спорудили в місті Кавилкіна в Мордовії у 2002 тисячі роках. yeah <laughs> Приймальна антенна система РЛС у Кавилкіна складається із 144 антенно фідерних щогул завишко 34 чотири метри та має довжину 1300 метрів і глибину 200 метрів. Верефії стверджували, що мордовська РЛС контейнер буцімто дотягується на значну частину Західної Європи, частину близького сходу та акваторію трьох морів. Рашисти навіть хотіли побудувати ще декілька таких РЛС, щоб прикривати своїм радіолокаційним полем відстань до 2000 тисяч кілометрів від кордонів про це написала у Defense Експрес. Місцеві жителі у месенджерах пишуть, що звуки вибухів було чутно. Також у мережі публікують кадри, на яких видно стовп диму на місці рлс контейнер після влучання безпілотника. Про першу атаку на радіолокатор. За горизонтного виявлення в Ковилкіно повідомлялися нещодавно. За інформацією змі. Тоді, внаслідок атаки, пошкодження отримала будівля, в якій розташовувався командний пункт. Крім цього, стало також відомо про те, що СБУ вразила рашистську радіолокаційну станцію дальньої дії в Брянській області, яка контролювала небо на 700 кілометрів глиб України. Про це повідомляють джерела Суспільного. з вартістю 100 мільйонів доларів вразили сімома дронами камікадзе такого типу джерела. Підтвердили, що комплекс небо у більше не працює. Ймовірно, перетворився на друшляк. На цей раз у рашистів стало менше на один модернізований комплекс небо у який допомагав ворогу виявляти українські засоби ураження, та підтримував бомбардувальника, які атакують кабами українське прикордоння. Так зазначило джерело. За даними джерел, завдяки ураженню цієї РЛС в РФ стало менше можливостей виявляти повітряні цілі вздовж північного кордону України. Радіолокаційна блокада расистів допоможе українським військам вести розвідку, запускати безпілотники та більш якісно використовувати армійську авіацію на цій ділянці. Варто відзначити, що це вже другий комплекс небо у який знищило 13-те головне управління військової контррозвідки СБУ. Перші вони знищили у Білгородській області РФ також нещодавно було знищено радіолокаційний комплекс Каста 2 поблизу тимчасово окупованого українського Бордянська. Президент України Володимир Зеленський відзначив результати воїнів центру спецоперацій А служби безпеки України, які ефективно знищують рашистські ЗРК. Він також відзначив працівників 13-го управління військової контррозвитки СБУ, які роблять все, щоб знищити рашистську здатність атакувати Україну. Ліквідовують рашистські радіолокаційні станції, які зокрема працювали для воро. Роже авіації та бомбардувань керованими авіабомбами. Цитую: ліквідуємо абсолютно все, що б є по Україні. Я дякую кожному нашому воїну, службі безпеки України, всім спецслужбам і підрозділам, які роблять все для захисту нашої держави, підкреслив Зеленський. Хай там як варто усвідомлювати, що ситуація нині досить складна і напружена в Україні. Є дефіцит боєприпасів. Нині прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала наголосив, що через нестачу боєприпасів Збройні сили України зму. Шині щодня ухвалювати важкі рішення. Відтак, як стало відомо, Чехія уклала контракти на купівлю 180 тисяч боєприпасів для подальшого передавання Україні за словами фіали, артснаряди будуть доправлені на український фронт найближчими місяцями. Друзі, на що із цього приводу думаєте, ви можете писати під цим відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на нас, щоб нічого не пропустити і підтримати нашу інформаційну варту. Також поставте на дзвіночок, і тоді ви отримаєте сповіщення про свіжий випуск новин, в якому ми зовсім скоро побачимося. Слава Україні!